На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». Четверга, 24 вересня. У студії працює Галина Досин. Ми вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Відбулася позачергова колегія Коломийської районної державної адміністрації за участю директора служби автомобільних доріг області. Коломию відвідав герой України Василь Зубаниш. Підполковник просив чиновників і громаду допомогти армії відремонтувати територію військової частини. Футбол, шахи та шашки на один день полонили мешканців Гвістя. Тут організували та провели святковий турнір. Про це та інше детальніше. Відбулася позачергова колегія Коломийської районної державної адміністрації за участю директора служби автомобільних доріг області. Захід провели у зв'язку з подіями в Підгайчиках, де люди перекривали дорогу та вимагали ремонту автошляху. Після розмови в адміністрації керівники поїхали у це село, де зустрічалися з громадою. Там уклали угоду стосовно проведення ремонтних робіт, а контролюватиме процес ініціативна група. Деталі від Богдана Малецького. На колегії голова служби автомобільних доріг області Василь Буджак поінформував про кількість коштів, виділених на поточні ремонти. Він зазначив, що включено в цей перелік і дорогу Татарів-Кам'янець-Подільський. Ми добилися, що 7 пішло між Городенкою і Коломиєю. Це був у нас єдиний останній шанс. Ця постанова прийнята вже в липні була. Чому так затягнулося? І ці кошти, значить, щоб по 3,5 мільйони, і ми якось з'єднали Городенку з Коломиєю. Це останній шанс був, інакше було б нічого не було. І ці кошти є. Але в липень прийнята постанова Кабінету міністрів, оголошується тендер. Тут хто з тендер? Люба Іванівна знає. Тендер – це скільки? Півтора-два місяці? Два місяці часу. От маєте, 25 вересня, якраз післязавтра, буде розкриття тендерних пропозицій. Буде визначено переможець конкурсу і буде визначено, хто буде освоювати цих три. А цих 3,5 – це у нас від Коломиї до Берем'ян. Ну, якраз від моста, від об'їзної. Дорожники є тут. Пане Василю, вам не встидно, що це коло вашої хати перекривають дорогу? Ну, якби це коло моєї хати перекрили дорогу, я би виїхав в Америку. Я вам правду кажу. Ви 3 роки по тій дорозі б'єте свої машини, свої ноги, і ви нічого не могли зробити. Сідайте, я не хочу від вас відповіді. Ви зараз скажете, що це не ваша дорога, і ви там не маєте права нічого робити. Ми теж багато чого не маємо права робити. Ну, я ще раз кажу, я би на місці усіх розбив палатки навколо вашої дороги і там би жив. Якби такий керівник автодору жив у селі і така була дорога. Керівництво району запевнило присутніх, що роботи розпочнуться уже в жовтні, а активісти будуть контролювати процес. Отець Михайло Арсенич повідомив, що після оголошення акції протесту дорожники почали щось робити на шляху, однак якість була дуже поганою. Наскільки відомо, вчора привезли нам папірець, що тендер по ремонту даної дороги, даної ділянки шляху буде проведений 25-го. Звідки взялося оце чорний камінь, пісок, який був посипаний смолою, якось стає невідомо. Значить, на ремонт дороги до того часу коштів не було, виділення не було. Звідки збереться допотопна техніка зразка 16 століття? Приїхав грейдер, якому колеса були наскільки лисі, що я не знаю, чи він зможе взагалі рушити з місця, як чоловік відважується на таких колесах їхати, таку грандіозну техніку. Так? Техніка приїхала досить все-таки, яка не то, що робити дорогу. Її ніхто не наймав вже навіть керниці копати у вуйка коло хати. Це перше і основне. Завдячуючи тому, що майстер вирішив залишитися у заставу, на тому випустили народ, випустив ту техніку. Після колегії керівники району та області поїхали до Підгайчиків. 2 дні тут скільки народу, і до нас ніхто не приїхав, вже з адміністрації. Ганьба їм, ганьба за таку Україну. Як вони підтримують Україну? Жителька села Підгайчик. Я теж саме хочу сказати обурення. Що людей мають за ніщо. Вчора ми просили. Вчора просили, щоб нас почули. Вимагаємо, щоб нас почули. Перше, що ми побачили велику повагу наших слуг до народу. Це є ганьба таким слугам, які хочуть і вже залізли на шию нашого народу. Вчора ми цілий день вичікували їх, і тільки під вечір, коли ми побачили ганебну роботу наших працівників-дорожників, коли цей шутер куплений за наші гроші, за державні гроші, впаковували в болото і в грязь, навіть не трамбуючи. Ми тоді перекрили техніку, заборонили їм робити цю ганебну працю. Тоді тільки, то надвечір, дозволили до нас приїхати представники райдержадміністрації.
Люди обурені, що до них вчора ніхто із перших осіб не приїхав. Голова адміністрації та очільник ради пояснили, чому не змогло прибути на зустріч у середу. Перш за все, що кожного повинні ми почути. Відносно вчорашнього дня особисто можу сказати, де я був. Я вибачаюся, я спілкувався з одним із ваших активістів і пояснив, де знаходжуся. До пізнього вечора я і керівник служби вчора були в Франківську, вирішували ті проблемні питання, які є сьогодні в Коломийському районі. В тому числі відносно проведення ремонту цієї дороги і інших доріг. Великі претензії у страйкуючих були і до голови служби автомобільних доріг області Василя Буджака. Він намагався пояснити людям, коли розпочнуться ремонтні роботи. Однак ті не хотіли слухати головного дорожника. Швидше жовтня ремонт дороги не почнеться. Чи я буду, чи я не буду. Бо є процедура. 25 вересня тендер проводиться тендер. Відкриваються пропозиції. 10 днів дається на оскарження. Бо хто програв, може подати в суд. Я розумію. Тому я вам кажу правду, що не 1 жовтня, не 2. Раніше 5 не може буде почати цю дорогу. Коли почнеться ремонт? Дайте нам відповідь, коли ви почнете робити якісний ремонт. Я теж. Активісти та страйкуючі дійшли до згоди в тому, що повинен бути складений протокол зустрічі та створено ініціативну групу, яка буде контролювати ремонтні роботи від завантаження вантажівок на асфальтовому заводі і до стелення полотна. Я би що запропонував, чи ми можемо просити, щоб була ініціативна група з громадян, яка би перше могла подивитись оці от тендерні, хто буде там в тих тендерах в кінці кінців вигравати. Треба. Значить, ми організуємо тут ініціативну групу, ми тут виберемо, є в селі розумні люди, які би це могли все перевірити. На закінчення конфліктуючі сторони уклали угоду, яку зачитали перед громадою. Та в свою чергу вимагала у разі невиконання домовленостей складення чиновниками їхніх повноважень. Протокол зборів громади села Підгайчики за участю голови Коломийської районної державної адміністрації, голови Коломийської районної ради, керівника служби автодоріг області села Підгайчики. Село Підгайчики 24.09.2015 року. В ході обговорення протестної акції жителів села Підгайчики та навколишніх сіл дійшли згоди. Перше. Згідно інформації, наданої керівниками області та району, 25.09.2015 року відбудеться розкриття тендерних пропозицій щодо визначення переможця ремонту дороги Р-24 Татарів-Кам'янець-Подільський та на дільниці від Синяви до Гвістця. Друге. Зобов'язуємо 5.10.2015 року САД області підписати угоду з переможцем тендеру та на ремонт вказаної ділянки дороги. Доручити Коломійській районній державній адміністрації та САД області вчасно закінчити ремонт вказаної дороги. Сьоме. У випадку невиконання даних зобов'язань та доручень громада села Підгайчики залишає за собою право вдатись до акції громадського протесту. Після того, як акт був скріплений підписами, демонстранти почали розходитися. Рух транспорту між Коломиєю та Гроденкою відновили. Однак всі з нетерпінням очікуватимуть 6 жовтня. З Підгайчиків Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК». Коломию відвідав герой України Василь Зубанич. Він – командир 10-го гірсько-піхотного полку, який дислокуватиметься у Коломиї на вулиці Моцарта, де відновлюється військова частина. Підполковник зустрічався із місцевою владою, службами та структурними підрозділами. Просив чиновників і громаду допомогти армії відремонтувати територію частини. Натомість для коломиян гарантує більше 1500 робочих місць та поступлення у місцевий бюджет. Василь Зубанич у зоні бойових дій перебував з травня 2014 року. Зокрема, брав участь у боях за Луганський аеропорт та Дебальцеве. Удостоєний звання Героя України із врученням ордена «Золота зірка», яку отримав з рук президента. Підполковник очолив 10-й гірсько-піхотний полк. На базі полку і створюється гірсько-штурмова бригада, яка дислокуватиметься у Коломиї. Василь Зубанич розповідає, що це унікальна частина, аналогів її не було і немає дотепер. Я дуже вдячний долі, що вона надала мені цю можливість, тому що таку частину, як стоїть задача перед нами, сформувати, її не існує взагалі.
і не існувало на теренах незалежної України. Поки що ми гірсько-піхотний полк, але вже на даний час є директива про переформування нас в гірсько-штурмову бригаду. Гірсько-штурмових бригад навіть в Союзі, в фашистській Германії була тільки одна, це Едельвейс, яка рахувалася самим елітним підрозділом на той час. Наразі офіцерський склад військової частини перебуває у Білій Церкві, що на Київщині. Аби в стислі терміни виконати заплановане, військовим потрібно якнайшвидше переїхати на постійне місце дислокації, а саме в Коломию. Підполковник оглянув основні об'єкти військового містечка і просить громаду міста посприяти їм і допомогти з ремонтом. Натомість для коломиян гарантує майже 2000 робочих місць та поступлення у місцевий бюджет. Мінімальна заробітна платня зараз військовослужбовця – це 2800. Я взяв мінімальну заробітну платню людини, яка прийде з цивільного життя в наші Збройні Сили. Мінімальна зарплата військовослужбовця ВДВ – не ВДВ, а військово-мобільних військ, складає 7 тисяч гривень. Є програма з 2016 року збільшення мінімальної заробітної платні наших військовослужбовців – це до 7 тисяч. Якщо буде збільшення такої заробітної платні, соответственно, це для міста буде непогано. Робити все й одразу військові не будуть. Командир каже, що їм потрібно передусім відновити казарму і перший поверх штабу. Я розумію, що бюджет міста, що громадяни, трошки ця фінансова обстановка в країні, вона виснажила. Але я дуже прошу вас надати допомогу у відновленні мінімально. Ми просимо мінімально. Підполковник Зубанич запропонував створити спільний координаційний центр, де буде представник від армії та місцеві фахівці. І всі мають порадитися, як швидко та якісно, а головне, за які кошти виконати завдання. Ми не просимо коштів, щоб ви мене правильно порозуміли. Я взагалі відмовляюсь працювати з коштами. Частина, і хто би до вас не підходив, якщо підходять, говорять, там 10-й горнопіхотний просить гроші, то я вам розказую, це клівета. Я ніколи в житті не хочу працювати з коштами. Ну, я можу показати тільки об'єм роботи. Вам краще, ви краще знаєте, хто може, допустимо, матеріальними засобами, хто фінансово. Давайте своїх фахівців, щоб це було чисто, прозоро, який спільний центр, щоб це все координувалось і прозоро робилось. Присутні одразу запропонували кілька дієвих варіантів. Найперше візьмуться за найскладніше – обладнати систему опалення. Печеніжинська об'єднана територіальна громада отримала подарунок від голови Верховної Ради України Володимира Гройсмана. Він презентував всім бібліотекам населених пунктів комплекти літератури. Серед них історичні, публіцистичні та дитячі книги. Тепер вони поповнять всі книгозбиральні сіл Печеніжинщини. Печеніжин одним з перших зареєстрував в державі об'єднану громаду. Навколо селища згуртувалося ще 8 населених пунктів. Перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Ловицький привіз для мешканців новоутворення майже 200 нових книг. Їх передав голова Верховної ради Володимир Гройсман. Обласний очільник разом із районними передали видання у бібліотеки СІЛ та побажали, щоб якомога більше читачів користувалися ними. Маю честь від імені голови Верховної ради України Володимира Гройсмана передати на його прохання, за його особистою ініціативою, він підібрав цю літературу для бібліотечних установ Печеніжинської об'єднаної територіальної громади. Голова Верховної Ради, цінуючи ініціативу і згоду ваших громад щодо об'єднання, хотів здійснити цей жест, надати ці книги. Вони підібрані ним особисто. Тут є книги, які були вперше представлені на форумі видавців у Львові. Ця ініціатива голови Верховної Ради, вона пов'язана якраз з тим, аби проявити шану і позитивну реакцію, ставлення на ту ініціативу, яку вперше в області висловили громади, в яких ви працюєте і для яких ви працюєте. Я тут для себе знайшов дуже багато нового. І бачиш, це дуже прекрасні книжки. І все-таки, хто приділяє увагу освіті, культурі, той має майбутнє.
От голова Печеніжинської селищної ради Ігор Довіра каже, що цей подарунок підтверджує велику довіру влади у Києві до новоутвореної громади. Він впевнений, що прикладу цих сіл послідують і інші. А книги тепер читатимуть у всіх бібліотеках новоутворення. Ми на правильному шляху, тому що перші очільники держави дають, можливо, такий небагатий, але багатий духовно-символічний дарунок. Цей дарунок є гарним жестом тим громадам, які ще думають чи не думають, як і на якому шляху бути. Ми обрали такий шлях. Я всім дякую ініціативним людям, громадськості, що ви підтримали громаду ініціатора і об'єднались. Бібліотекарі подякували представникам влади та вирішили написати лист подяку до голови Верховної Ради України. А вже потім, як кажуть, по-братськи розділили літературу для своїх книгозбірень. З Печеніжина Богдан Малецький, Андрій Грищук, програма «Події НТК». День подяки Богу за урожай. У Палаці культури «Народний дім» відбувся концерт для дітей міста і району. Його організувала благодійна організація «Золота генерація». Слова вдячності, духовні пісні та подарунки – все для наших хлопців і дівчат. Тему продовжить Надія Неплюхіна. Захід, який організувала благодійна організація «Золота генерація», доволі незвичний. Повна зала дітей, усі в гарному гуморі, на сцені символічна карта України, а на ній плоди, які дарує нам наша рідна українська земля. За все ми повинні подякувати Богу, вважає керівник організації Ганна Попідоха. Йону, який на дому питає, як на цій зустрічі. Що будете в рамках цього свята? Ми на цьому святі хочемо показати дітям, що дуже багато дітей по світі голодують. Господь нам дав гарні плоди цього року. Ми хочемо дітям показати, що вони постійно дякували Богу за те, що ми маємо на нашому Прикарпатті, в нашій країні, за врожаї, які Бог дав цього року нам на нашій землі. Сьогодні діти потребують дуже великої уваги з боку дорослих. Навіть коли є повна і начебто щаслива сім'я, можуть виникнути проблеми. Що ж тоді говорити про малозабезпечені та багатодітні родини? Чи де немає батька або матері? Тому тут на допомогу прийде віра в Бога і його підтримка, вважає Ганна Попідоха. Діти є різні, залежить, в якій сім'ї виховуються діти. Якщо сім'я християнська, і діти приходять на служіння, я маю на увазі в неділю, і вчать дітей за все дякувати Богу, то діти більш, і якщо виховують гарно дітей в сім'ях, а різні є сім'ї, це залежить багато від виховання. Ми стараємося допомагати цим дітям. Сьогодні також дітям будуть роздані подарунки в кінці нашого заходу. Допомагати дітям в сім'ях, ми їздимо по сім'ях, бачимо, в яких умовах вони проживають. І ми по мірі можливості стараємося допомагати цим сім'ям. Батькам я би порадила, щоб вони вчили дітей більше поважати людей, щоб діти більше були слухняні, але для батьків, щоб вони були прикладом в сім'ї для своїх дітей. Щоб навчити дитину, спочатку треба бути самому прикладом в сім'ї. Якщо вони будуть виконувати те, що вони бажають для своїх дітей, дійсно діти будуть гарно виховані, будуть гарними громадянами України, і всі люди побачать, що дійсно ця дитина вихована в гарній сім'ї. Благодійники із «Золотої генерації» постійно працюють із дітками, возять їх на екскурсії в мальовничі місця України. Влітку діти побували в таборі, отримали неймовірне задоволення від відпочинку і стали ближчими до Бога, адже табір був релігійно-патріотичним. Тут дуже хороші умови, тут дуже гарно годують. Коли я подарунки давав усім. Тут можна знайти нових друзів, можна з усім поспілкуватися і можна трохи відпочити. Тут дуже гарно і дітям дуже весело. Об'єктом особливої уваги благодійників стали діти-сироти і діти, позбавлені належного батьківського піклування, які проживають у Коломийському районі та місті Коломиї. І дбають про буденне життя і про свято для душі кожного з них. Коломийська молодь розповіла про свої захоплення. Зробили це не у формі лекції чи бесіди, а організували концерт. Молоді коломияни демонстрували свої найрізноманітніші таланти і вміння – спів, танці, денс-фітнес, акробатичні номери. Що ще цікавого було на концерті, знають мої колеги. Далі матеріал Ольги Гереджук. Концерт «Світ захоплень» – благодійна акція на підтримку юнацько-спортивних секцій міста.
Організатори відділ у справах молоді і спорту Коломийської міської ради розповідають, що мета концерту насамперед – залучити молодь до активного і здорового способу життя. Організовуємо різні проекти, акції. В нього виникла ідея провести саме цей концерт. Перший такий проходить «Світ захоплень» з метою залучення молоді до занять спортом, мистецтвом. На цьому концерті будемо демонструвати різні види самих цих, так би мовити, захоплень. Ми велика сім'я, я хочу сказати одне. Цю благу справу, яку ми робимо, вона вже благословена нам зверху. Не треба говорити, що ми йдемо щось добре робити. Треба практично робити. І нехай навіть хтось не знає це, що ми робимо, але тут у серці ви робите велику справу. З ідеєю організувати благодійний концерт до спеціалістів відділу у справах молоді і спорту звернувся громадський активіст Володимир Акімов. Він сподівається, що такий концерт зможе об'єднати активну коломийську молодь. Перш за все, щоб взяти участь у різноманітних всеукраїнських молодіжних проєктах. Ми хочемо заснувати цю проєктну діяльність і взяти участь в всеукраїнських конкурсах «Моральний вчинок», також надіслати наші проєкти в фонд Рената Ахметова, Пінчука, для того, щоб позмагатися, щоб наша молодь позмагалася за різноманітні фінансові переваги цих благодійних фондів і на кошти яких ми могли б організувати для молоді тут якісь і поїздки, і якісь центри, і якісь поширити ці захоплення. На концерті виступали юні таланти Коломиї. Вони подарували присутнім хороший настрій та чимало задоволення. На сцені і співали, і танцювали, і жартували. Також презентували глядачам і різноманітні спортивні номери – фітнес-денс, танцювальні акробатичні виступи, уроки йоги. Концерт організували у рамках всеукраїнської акції «Відповідальність починається з мене». Окрім виступів артистів, глядачі переглянули мотиваційні спортивні ролики. На свято завітали здебільшого молоді коломияни. Квиток на концерт коштував лише 10 гривень. Вилучені кошти підуть на розвиток спортивних і молодіжних секцій міста та на реабілітацію і лікування воїнів АТО. Водночас власник такого квитка отримує безкоштовне заняття у фітнес-центрі. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події НТК. А далі про спорт. Продовжуємо випуск. Футбол, шахи та шашки на один день полонили мешканців Гвіздця. Тут організували та провели святковий турнір. Залучили до проведення меценатів. Мешканці Гвіздця впевнені, що такі змагання стануть традиційними і проводитимуться до Дня селища. Були на спортивному заході і мої колеги. Група підприємців Гвіздця вирішила у храмове свято провести в селищі спортивний турнір. Серед тих, хто чи не найбільше долучився до організації заходу – очільник служби автомобільних доріг області Василь Буджак. Він зазначив, що саме спорт об'єднує людей, як приклад навів велику кількість вболівальників, які прийшли того святкового дня на стадіон. Гвіздець – спортивне селище, тут завжди організовують гарні свята, спортивні і приємно, що у храмове свято зібралось багато любителів футболу, шашок, настільного тенісу. І відбувся гарний святковий турнір. Одним з найактивніших організаторів змагань був Володимир Ясуник. Він активно шукав меценатів для заходу, а потім організовував ще й спортивні битви. За це оргкомітет нагородив його спеціальною медаллю. Вирішили ми тут з групою людей зробити цей турнір. Турнір по футболу, турнір по настільному тенісу, шашки. Запросили дітей, щоб також вони могли показати перед своїми батьками, близькими родичами свої вміння. Це ж наше майбутнє. Наші бізнесмени, будемо так говорити, підприємці допомогли з призами. Свято вдалося. Все нагородження проводили з допомогою Василя Степановича Буджака. Він придбав призи для дітей, дуже такі цінні, там і конфети, і водичка, і солодощі, і медалі він привіз, грамоти також. Діти задоволені.
І, як видається, у таких турнірах немає переможених, адже всіх спортсменів єднає дружба. Тепер вони мріють зустрітися за рік на такому ж спортивному святі. Богдан Малецький, Андрій Гращук із «Вістя». Програма «Подія НТК». Коломийські шахісти, брати Стефураки, привезли чергові перемоги. Успішні результати показали на турнірі у Ворохті. Деталі в сюжеті. У Ворохті відбувся шаховий турнір «Королівський гамбіт 2015», у якому взяли участь 26 шахістів із різних регіонів Прикарпаття. Були тут і коломияни, учні Коломийської загальноосвітньої школи номер 2 та дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, першорозрядники Роман і Тарас Стефураки. Варто зазначити, що цей турнір є традиційним і проводиться він щороку у вересні. Грали у швидкі шахи за регульованою швейцарською системою в 9 турів із контролем часу 15 хвилин кожному гравцеві на всю партію. Знову успішну гру показали наші шахісти та здобули свої чергові перемоги. Набравши 5,5 очок, перше місце серед юнаків посів Роман Стефурак, а його молодший брат Тарас Стефурак став другим із 5 балами. Переможців та призерів відзначили цінними призами і грамотами Івано-Франківської обласної федерації шахів. Одразу після новин у прямому ефірі телеканалу НТК відбудеться зустріч із народним депутатом України Юрієм Дерев'янком та його однодумцями. Телефон для запитань 38000. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне w.ntk.tv.ua або ж слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у цій же порі. Шануйтеся і усім нам миру. Зі скандалом пройшла передвиборча конференція партії «Солідарність». Представників «Удару» та журналістів спочатку не хотіли пускати на засідання. Послухайте, секунду. Я бачу інформацію, підготовлений. Ви бачите, по-моєму ситуації, як проходить збори чи ні? Удар не приймає участь. Удар є запрошений. Хто запрошений? Всі до попередньої домовленості у Києві до списків на місцевих виборах Коломиї мали входити 9 представників від партії Віталія Кличка. Однак лідер міського осередку відмовився включати ударівців до списків та навіть не поставив їхні кандидатури на голосування. Голова виконкому партії «Удар» Віктор Фітьо вважає, що повністю були порушені домовленості між лідерами партій. Згідно домовленостей, які були досягнені між Петром Порошенком і Віталієм Кличком, в виборчих списках партії «Солідарність» мала значна частина списку мала бути віддана представникам «Удару». Наша команда в Коломиї працює вже досить давно, в нас є сформована команда, де є авторитетні, відомі і, що головне, компетентні люди. Власне, ці кандидатури ми і подали на розгляд. Однак всі наші пропозиції щодо кандидатур представниками партії «Солідарність» були відхилені. І що головне, на вчорашній конференції їх навіть відмовилися ставити на голосування, що ми вважаємо грубим порушенням домовленостей. І одночасно партія «Удар» по таких дивних і, я б сказав, цікавих збігом обставин залишається поза бортом виборів. І я думаю, що такі дії представників партії «Солідарності» були сплановані. Чітко з однією метою, щоб допустити представників нашої партії, партії «Удар» до виборів Коломийської міської ради. Сергій Коцюр балотуватиметься на посаду Коломийського міського голови. Про це стало відомо на з'їзді обласної організації «Об'єднання "Самопоміч». Там, власне, й представили 38 кандидатів до Івано-Франківської обласної ради, районних та міських рад Прикарпаття, а також кандидатів на посади міських голів Коломиї, Косова, Тлумача та Івано-Франківська. За посаду міського голови Коломиї змагатиметься Коцюр Сергій Петрович. Я приїхав до вас зі славного міста Коломиї. Міста, яке відомо на всю Україну не тільки своїми писанками, вишиванками, коломийками, красивою архітектурою та багатою історією. Містом, де були народжені справжні патріоти нашої України.
Я також виріс в тому середовищі. Сергій Коцюр запевнив, що усвідомлює усю відповідальність перед командою Коломиї та об'єднання «Самопоміч», а також пообіцяв, що відродить силу та розвиток нашого рідного міста. Я усвідомлюю ту відповідальність, яку покладає на мене команда Коломиї. Я усвідомлюю ту відповідальність, яку покладає на мене об'єднання «Самопоміч» та Андрій Іванович Садовий. І я готовий зробити все для того, щоб відродити місто Коломию. Тому що я розумію, що сильна Україна неможлива без сильних міст, без сильних громад і без сильних громадян. Я зроблю все для того, щоб наша Коломия знову стала тим маленьким Львовом, містом, на яке давно заслуговують коломияни, містом, яким давно так чекають. І в силі і розвитку такого міста, як Коломия, і в таких містах, як є в нашій Україні, я бачу силу і розвиток нашої країни. Тож дякую за довіру і всім нам успіхів у майбутньому. Загалом до Коломийської міської ради балотуватимуться 34 депутати від об'єднання «Самопоміч». Очолить список «Самопомочі» в Коломиї Іван Гуменюк. До речі, списки політичної сили відкриті, адже головна мета прихильників «Самопомочі», кажуть активісти партії, не лише взяти участь у виборах, а внести в політику прозорість та публічність.